Сьогодні проходять безкоштовне обстеження учасники АТО на ВІЛ-СНІД та гепатит С. Швидкі тести дозволяють протягом 10-15 хвилин виявити інфекційну недугу. У 10-й годині біля маніпуляційного кабінету троє учасників бойових дій. Так, я протираю. Беру таку голочку, трошки розімнем пальчик, щоб був тепліше. Тепер ми видавлюємо кров. І ось такою піпеточкою беремо. Раган. Так. Який є виявить те, що позначено на тій полосці. Приходив службу 14-15 рік. В зоні АТО з того часу не проходив ніяких тестів на гепатит. Ну, на війні, як наскільки ми всі знаємо, там і поранення, і неоднократні, і ніхто так і не знає, хто може бути заражений, хто не заражений. Тобто це все як лотерея. Буква Т – це тест. Тобто, якби був позитивний результат, була б тут полосочка. Оскільки напротив буковки «С», тобто це контроль, настільки на контролі полосочка, це значить, у вас результат негативний. Значить, все, що у нас негативне, це є добре. Волонтери логістичного центру допомоги бійцям АТО Христина Фетіця – один з організаторів акції. Сьогодні насправді приїхало небагато поки що, хоча ми діапазон часу зробили з 10 до 18. І трішки є в цьому, мабуть, проблема, бо тільки один день, а розуміємо, коли хлопці повертаються, вони все ж таки працюють і не всі можуть звільнитися в один день. Тому будемо вирішувати питання таким чином, щоб можна було їм в будь-який день приїхати і здати на це тестування. Акцію з безкоштовного медичного обстеження на ВІЛ-інфекції та гепатити Б і С підтримала Тернопільська громадська організація «Іскра надії». Ми є учасниками пілотного проекту, де задіяні 4 країни, тобто ми, Велика Британія, здається, Індонезія і Росія, з експрес-тестування. Тобто нам, одним з 4 цих громадських організацій, були надані швидкі експрес-тести. І нам надані 2000 цих швидких експрес-тестів. На жаль, через бюрократичні проволочки ми їх отримали лише в кінці листопада місяця, хоча мали отримати в липні. Лікар-епідеміолог Тамара Бортняк каже, у 2019 році офіційно зареєстрували 3 випадки ВІЛ-інфекції серед учасників бойових дій. Але по попередніх даних, що в анамнезі вказували пацієнти, то десь їх більше 6. Значить, ми акцентувати будемо подальшому увагу на уточнення анамнеза, де перебував перед цим хворий. Ну, не завжди такі хворі говорять, що де вони перебували. І будемо більш знати точну статистику. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини.